вчора Північний апеляційний господарський суд прийняв рішення на нашу користь, відмовив Нафтогазу у задоволенні апеляційної скарги і залишив в силі рішення господарського суду Черкаської області, яке було прийнято 07.04.2020 року, яким визнано договір переведення боргу на суму 14 130 000 там з хвостиком недійсним. Договір був укладений між Нафтогазом, комунальним підприємством і Сніле Енергоінвест. За цим договором комунальне підприємство зобов'язане було сплатити цю суму. Тепер можна вважати, що це перемога от в цьому рішенні, чи ще може бути продовження цих судових процесів? Звичайно, може бути продовжений судовий процес в касаційній інстанції, але рішення суду після перегляду в апеляційній інстанції набирає законної сили відразу. Які наслідки цього рішення? Вони встановлені 216 статтею Цивільного кодексу. Все, що було сплачено або мало бути сплачено, підлягає поверненню. За цим договором нічого не було сплачено, так що відповідний обов'язок у комунальне підприємство сплачувати таку суму. Чи ведуться ще якісь судові процеси щодо боргових зобов'язань, переведених із ТОВ «Сміленергоінвест» на КП «Смілетеплокомуненерго»? Так, звичайно, є судові процеси, є ще справи про визнання договорів недійсними. По чотирьох справах рішення прийнято на нашу користь, але воно не набрало законної сили, оскільки теж Нафтогаз подає апеляційні скарги. Тобто ще рано щось сказати. Також є інші справи, але я вважаю, що не потрібно зараз коментувати їх наперед. Треба буде обачити.